казала. Ми не на тому місці паркувалися. Що це 50 євро? No worries, it's a summertime. Ну ось, їдемо. Пішли. Live? Aquí? No, not here. ¿Dónde? Ukraine. Que siempre quedará aquí. Наскільки все це серйозно? We know your situation. Find your next flight. You can stay here for free. Thank you so much. Це відео так страшно. Я сьогодні бачила, як там мама виїжджає з дітками. Is everything okay? Yes. I just want to be alone. Sorry. Смешно очень. Классное время проводишь. Куди йти? Ти будеш показувати дорогу. А що далі? Дивимось.